Здоровий спосіб життя, правильне харчування і любов до свого тіла сьогодні стали всесвітнім трендом. Вже ні для кого не секрет, що суперфуди та продукти нутрицептики дійсно володіють цілющою силою. За рахунок високої концентрації в собі вітамінів і мінералів, які захищають організм від хвороб та ведуть до довголіття. Одним з таких продуктів є хлорела – новинка від компанії «Джерелія». І саме здатність бачити велике у малому допомагає нам розкрити сьогодні приголомшливі властивості цього крихітного за розмірами потужного мікротерапевта. Хлорела – це одноклітинна прісноводна зелена водорість, яка росте виключно в чистих водах, і яка вже більше 2 мільярдів років допомагає людям боротися з різними проблемами. Корисні властивості цієї мікроводорості давно були визнані нашими предками і неодноразово підтверджені дослідженнями вчених. Хлорелу недарма називають «маленькою скарбницею з великими можливостями». Ця мікроводорість дійсно дуже мала, і розгледіти її можна тільки в мікроскоп. Саме тому виявити її вдалося лише в 1890 році, після винаходу мікроскопа. Вперше один з її різновидів розглянув і описав німецький мікробіолог доктор Байжернік в 1890 році. Він же і дав їй назву. За свою багатолітню історію хлорела брала участь у війнах, космічних програмах і вже понад 50 років є справжнім хітом у Японії, країні довголіття. Зараз це загальновизнаний суперфуд, активно досліджуваний в США, багатьох країнах Азії, Європи та в Австралії. Не дивлячись на її мікроскопічний розмір, хлорела містить понад 650 поживних речовин, вітамінів, мікроелементів, мінералів та з'єднань. Це вітаміни груп А, Б і Д, це 40 амінокислот, це фолієва кислота, залізо, магній, фосфор, мідь, сірка, полісахариди, глікопротеїни та полінасичені кислоти. Варто відзначити, що хлорела за своїм складом набагато багатша на амінокислоти і мікроелементи, ніж сотні інших продуктів. Наприклад, в 100 грамах м'яса міститься 26 грамів білка, а в хлорелі – 50. В шипшині міститься 1200 міліграмів каротину, а в хлорелі – від 8400 до 12000 міліграмів. Всього 250 мілілітрів екстракту живої хлорели здатні замінити величезну тарілку овочів та фруктів. Хлорела – джерело всіх нутрієнтів, які потрібні для розвитку життя. Ця водорість містить в собі величезну кількість вітамінів, білків, жирних кислот, мінералів, клітковину, каротиноїди, флавоноїди та поліфеноли. Окрім того, хлорела – активний антиоксидант. У ній настільки багато рослинного білка, що багатьом вегетаріанцям хлорела відмінно замінює м'ясо. Більше 80% жирних кислот в хлорелі належать до полінасичених і володіють високою біологічною активністю. Також клітини хлорели містять багато йоду, тому цей продукт рекомендований людям, які мають йододефіцит. Ще хлорела – це бета-каротин, джерело вітаміну С та натуральний хлорофіл, через що цю унікальну мікроводорість називають смарагдовим золотом для організму. Давайте спробуємо перерахувати основні властивості хлорели, корисні як для кожної людини, так і для окремих категорій людей. Для всіх людей – хлорела є природнім імуномодулятором, зміцнює загальний імунітет і знімає запальні процеси не лише зовні, але й на слизовій внутрішніх органів. Будучи потужним антиоксидантом, уповільнює процеси старіння, стабілізує роботу травної системи, підтримує в нормі роботу кишечника і його мікрофлору, є ефективним доповненням при лікуванні хронічного панкреатиту. Хлорела є важливим компонентом в програмах детоксикації, очищення організму від шлаків і токсинів та схуднення, завдяки високій здатності прискорювати обмін речовин і таким чином позбуватися зайвих кілограмів. Хлорела рекомендована для профілактики злоякісних новоутворень. Під час лікування онкологічних захворювань може використовуватись як відновлюючий засіб після променевої терапії. Ця маленька водорість суттєво допомагає підтримувати в нормі показник цукру в крові, підвищує стійкість до стресів, прискорює загоєння ран, опіків, виразок і переломів та позитивно впливає на серцево-судинну систему.
Хлорела є цінним і незамінним джерелом сили та відновлення організму після тренувань і змагань спортсменів. Адже саме хлорела безпечно і швидко виводить з організму продукти молочної і сечової кислот, які утворюються при тренувальних навантаженнях. Особливо рекомендована хлорела вегетаріанцям, оскільки має безпрецедентно високий вміст білка та амінокислот. Таким чином робить раціон харчування більш збалансованим за вмістом вітамінів і мінералів. Хлорела сьогодні випускається у вигляді порошку, таблеток, гранул, капсул та в рідких формах. Найбільш корисним для організму є вживання хлорели у вигляді капсул чи пігулок, оскільки концентрація цієї мікроводорості саме в такому вигляді є максимально високою. Для того, щоб вживання хлорели принесло користь, потрібно дотримуватися деяких рекомендацій. Починати приймати хлорелу необхідно по 5-6 таблеток в день під час прийому їжі. Запивати таблетки хлорели потрібно 1-2 склянками води. Рекомендований курс прийому – 1 місяць. Якби ця унікальна мікробактерія могла створити власну сторінку в соціальній мережі, то за кількістю друзів вона б однозначно випередила всіх світових знаменитостей. І не дарма. Адже смарагдові діаманти для зміцнення організму від компанії «Джерелія» за кількістю нутрієнтів для здорового життя та довголіття не мають аналогів.